12-річний Аліджон Мухтуров за національністю таджик. Його батьки з Таджикистану переїхали до України. Розповідає, в Україні та Таджикистані є спільні традиції, втім існують і відмінності. Наприклад, Новий год, його і тут визначають в кожній країні, але там в Таджикистані два нових ріка. Це іменно як у всіх і як в Таджикистані. Там на базарах потім роблять як ярмарку і безплатно дають їжу. Сьогодні Аліджон презентує грецьку національність. В них танці красиві, страви є нормальні, язик теж хороший. Грецьку культуру ми їх вчили на зарубіжній літературі, але ще я знав, що ще у Зевса були музи свої. На сайті представлено близько 10 національностей. Кожен клас презентує якусь країну, знайомить гостей з її традиціями, культурою та національними стравами. На мені вдягнений ханбок. Це народний корейський костюм, і ми представляємо Корею. Я вважаю, ми повинні знати, які культури існують, та поважати. Тому що без цього в нас не буде якогось миру. У плані не політичного, а у цілому між народами. День толерантності у школі номер 4 відзначають кожного року, розповідає директор навчального закладу В'ячеслав Овчаренко. Ми проводимо такі свята, щоб діти показували, демонстрували все багатство народів, які проживають і в нашому місті, і діти, яких навчаються в нашій школі. Більше 10-15 національностей. Загальноосвітня школа номер 4 співпрацює з Радою національних товариств у Миколаївській області. Саме вони допомогли в організації свята та з костюмами. Наші представники національних культурних товариств приходили до школи і розповідали про історію, про свої традиції, про культуру свого народу. Таким чином відбувалося пізнання історії і культури тих народів, які мешкають на Миколаївщині. І сьогодні такий невеличкий підсумок ось нашої співпраці, нашої роботи. Загалом на Миколаївщині проживає понад 130 національностей. Наталія Забазнова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.